Всім привіт з Києва, друзі, і знову мряка, знову похмура погода. 11 грудня, 25-й рік. Вирішила прийти в сільпо. Друзі, може щось і куплю, не впевнена, але хочу придивитися, що купити на Новий рік. Так що запрошую зі мною в огляд в сільпо. Єдине, що хочу сказати, друзі, що завжди купую, балансую між сільпо і базарчиками. Зараз подивимось, чи може все куплю в сільпо. Отже, пішли. В сільпо завжди є світло. Подивимось зараз, що там можна придбати, купити до Нового року. Мене цікавить дуже багато позицій. Зараз подивимось. Заходимо в сільпо. І на вхідній групі, як то кажуть, завжди у нас фрукти. Рожевий виноград 149, так як і на розкладках. Синій 98, Молдова написано. Диньки, будь ласка, диня 159. Ананаси. Голд, одна штука 189 гривень. Вони ще будуть дешевші. Подивіться на цей ананас. Чудовий. І він долежить, до речі. До Нового року він трішки зеленуватий і буде лежати ще. Кокоси 39 гривень. Гранат відбірний 199. Манго 299. Грейпфрут 79. Лимони по 189. Апельсин 61. Лимончики 93 і лаймочки. Не бачу, 169. Лайм 169, імбір 159. Ківі кошик 89,99. Так, в кругову йдемо, да? Йдемо в кругову. Мандаринчики 84. Хурма тут Неважницька. Мандарин Іспанія 149, ось він. І зелень. Вечірні знижки є, мінус 30% на вагову зелень. Зелена цибулька і навіть є листя алоє. Листя алоє по штучка 129. Фенхель. Капусточка і полуничка. Мене цікавить полуниця. Полуниця класна. Подивіться на цю полуницю. Я не бачу на неї ціну. А скільки полуничка коштує? 249. Це скільки грамів? 250, дякую. Що я вам хочу сказати, на базарі я бачила полуницю дешевше, друзі. Це сільпо. Тут у нас піци готуються, а тут новорічна різдвяна група, як то кажуть. Подивіться, друзі. Отакий острівок. Це ягнята. Ягнята. Ви знаєте, що рік коня. Так. Адвент-календарі. І цукрові такі, цукерчані подаруночки, навіть в залізних коробках. Ціна теж така, знаєте, залізна. 479. Гноми. 600 гном. Дуже багато подарунків. І знаєте, на що я звернула увагу? У сільпо, подивіться, які цікаві подаруночки. У сільпо завжди є куття. Куття тут в коробці 260 грамів коштує 51 гривню 49 копійок.
Друзі, ви бачите, що розкуповують цю кутю? Мабуть, візьму і я її, попробую, що це таке. Друзі, тут традиційно горішки. І чого тут тільки нема. І фініки, і горішки, і сухофрукти. Дивимось ціну. Ось така ситуація. Тут величезний стенд, ось вам насіннячко, уже облуплене. І мак, і горішки, і все, що ви хочете. Цукати, родзинки, величезний стенд, друзі, сушений манго. Ось така ціна. Да. Ось цей такий стенд. Ну, тут загубитися можна, ви ж розумієте, це сільпо. До речі, сільпо є моєю улюбленою мережею супермаркетів. Я завжди купую в сільпо, друзі. А тебе не люблю, зразу говорю. Ой, подивіться на це різноманіття. Ви бачите? Так, хурма. На вході вона ніяка, а тут нормальна. 73 гривні, ну вона ще не доспівша, да? На вулиці доспівша, на базарчиках по 100 гривень, по 90 гривень. Це я вам відразу порівнюю ціни. Мандаринки і такі, і мандарин відбірний 84, і апельсин 61,90. Бачите, це різноманіття мандаринів, декілька сортів. Так, там теж цікаве. Подивіться, хто любить цей фрукт, будь ласочка. Ківі в розсип прямо. Так, тут у нас бананчики. Банан 79,99, 80. І ви подивіться, так собі. А тут хороший банан. Банан то якась малютка, а це звичайний 59 гривень бананчик. Помело 70 гривень. Яблучки завжди у сільпо в розсип. І ви подивіться, скільки їх сортів. 57, тобто 60, 70. Є навіть за 34. 87, 60. Подивіться, скільки яблук, друзі. Груші 90, 159 груша Ксенія. Величезна, отака, подивіться. Груша листопадова 90, яблука Джона Голд. Ви подивіться, скільки. Друзі, випічка. Знижка на випічку власного виробництва мінус 30 з 21:00. Випічка, яка хочете. Це ексклюзивчик. Обожнюю цю випічку. Подивіться, які шедеври на вітрині. І гречаний хліб, і який хочете. Випічка чудова, красива. Де ви ще таке побачите? Ну, сільпо є сільпо, друзі. От чому я люблю цей магазин. Зайшов і купив все, що хочете. Просто. І дивимось на ціни. Ціни ось такі. Багет рожевий, навіть дивіться, 40 гривень 300 грам. Багет гарбузет. Ось такий з горішками, ні, з насіннячком. Все корисне, все чудове. Є вибір, друзі. Величезний вибір.
краса. Ой, прелість, дивіться. Такий столик вони зробили різдвяний. І тут є ось такі шедеври. Боже, прелість яка. Це ялинка, печиво радісного Різдва, прелість. І скільки ж воно коштує? Оце таке. А ось, дивіться, зірочка різдвяна. Ой, прелість яка. Вона чомусь шестикутна, але є. Радісного Різдва. Ага, зірочку бачу. 99, ну 100 гривень. А ялиночка? Теж бачу вже на ялиночку. 149, прелість. Оце такий вони зробили. Дивіться, столик до Різдва. А ось з родзинками та цукатами. Боже, яка краса. Це не передаваємо, друзі. Тут вам і брауні, і всякі пиріжки, і тістечка. Просто круасани, просто різноманіття. Подивіться, яка краса. Око радіє від цієї кількості. Клас. Ось вам випічка, свіжа випічка. Майстри працюють. Так, а ми йдемо далі, друзі. Там кулінарія. Я підійду зараз. Тут цибулька. Цибулька фасована. 42 гривні. Так, і вона різних сортів. І рожева, і звичайна. Картопля теж традиційно в сільпо, вона різна. Рожева, жовта картопля від фермерів. Ось так. 99, 2,5 кілограми. Яка хочете картопля. Ну тут відбірна завжди картопля у сільпо. Цвітна капусточка. 55 гривень. Подивіться, яка вона відбірна. Гарбузи завжди, всю зиму вони тут продаються. Капуста така і така, різних видів. Перець. Паприка 229, вона традиційно дорога скрізь, навіть на базарі. Тому дивимось ціни обов'язково. І перець солодкий капі мені теж подобається. Ціна ось така. Міні якийсь перчик. Палермо. Палермо 119. Подивіться на це різноманіття перчиків. Ось які гарні, як світлофор. Триколор 169 коштує. Штучка. Одна сіточка. Сіточка. Ну, сіточка ось така, дивіться. 169 гривень. Ось такий триколор. Маленькі помідорки, томати, чері. Чері свіжі, написано 75 гривень. Вони різних кольорів, і червоні, і жовті, навіть чорний є. Томат, ось він, 169. І томат гілка 139. Чорний 200. Оцей чорний 200. Авокадо 39, 40. 19% знижка на авокадо. Огірок гладкий 159. Зараз підійдемо з цієї сторони, подивимось на пупирку. Огірок короткоплідний, пупирка. Ось ціна 94 гривні. Ну і так далі. Подивіться, скільки всього. Були б гроші, як то кажуть. Так, це у нас що? Зелень. Сік фреші там стоять у нас. Фреші, зелень, салатики. Салатики 71 гривня. Рукола 60 гривень. Шпінат 159 гривень. Збірні салати по 70 гривень. Ось вони, я вам показую їх. І різноманітні
Приправи. Розмарин 50 гривень. Ось він, розмарин. Горох паростки. Будь ласка. 39, 40, 55 паростки. Хто хоче. І мікси. Міксовані салати 72-75 гривень. Морква чищена вже, будь ласка, 51 гривня. Чищена картопля, буряки, морква, цибуля вже почищено. Ось вони ціни. Гарбуз. Салатики 69-75. Отак дивитеся мій огляд і складаєте собі смету на Різдво, на Новий рік. Гриби ерінги 129, 130. Грибочки різні, подивіться ціни. Ось вони ціни. Грибів дуже багато, які хочете, різноманіття, яке хочете. Гриби печериці 170, коричневі і білі печериці 134. Салатики, квашена капусточка самі робимо, це не треба нам. Закваски всякі робимо самі, але люди купують і розкуповують. Ось ціни на закваску. По 100 гривень таке відерце. Ексклюзивні солодощі, тістечка. Дивіться, які цікаві. І ціни дивіться. Я вже озвучувати не буду, ви самі дивіться на цю красу. Так, камеру підніму, покажу вам так зверху ще цю красу. Ось вона. А тепер показую ціни і ви дивитеся ціни. І горіховий, і праський, і естерхазі он. Дівчата розкладають хліб. Я вам показувала хліб ексклюзивний, сільповський, а це хліб уже заводський, київських фабрик. І його дуже-дуже багато. Зараз ранок, друзі, тому іде розкладка товару. Так, швидкі сніданки. Напишіть в коментарях, хто їсть швидкі сніданки і чи корисно це. Подивіться, які коробки, які ціни. Ось все перед вами. Швидкі сніданки, пластівці і так далі. Зефір вважається корисними солодощами. Подивіться, скільки його тут. І ось зефір яблучний з м'ятою. 35 гривень. Дивимось. Пахлава. Східні солодощі 35. 4 штучки, наприклад, да? Тут шоколад. Не знаю, робити вам огляд на шоколад. Ну, давайте подивимось. Баунті 33. Батончик Nestle 26. Твікс 32. Лев 54. Мілка 32. В коробочках цукерочки 160-164. Треба буде зайти в італійську крамничку, показати вам ціни і порівняємо. Ціни – це те, про що я говорила на початку свого відео, друзі, що деякі позиції ми купуємо на базарах, а деякі позиції продуктів, безперечно, ми будемо купувати у сільпо. Подивіться, скільки цукерок. Гноміки. Отакий стенд у них різдвяно-новорічний. Гноміки, іграшки, ялиночки. Хто чого не докупив. Ліхтарик отакий 249 гривень.
І тут в розсипу так лежать, як то кажуть, супутні товари. Да? Я не знала, що у сільпо є рушники. Раніше цих позицій у них не було. Цукерочки. Світоч львівський. Ось такі цукерки 58, 40, зоряне сяйво 40, мінус 19%. А чому не 20, а 19? Рошен. Корівка Рошен 14,90. Цукерок дуже-дуже багато, друзі. А це що? Фруктова пінка. Це із дешевий сегмент. Тут все перемішку. Дешеві і не дуже. 280 гривень. Ось ці. Друзі, я зняла шапку, бо тут дуже-дуже жарко. Аж обличчя почервоніло в мене. Ой, ходжу, придивляюсь, дивлюся і хочу подивитися ще червону ікру, на що розраховувати. На який гаманець. Пішли далі. А тут солодощі. Значить, ось така намазочка. Паста з горіхами та какао. Ну, ці пасти завжди дорогі, друзі. Це дорогі, 300 гривень. Ось ця паста. І тут мед, варення, джеми. Ну, наприклад, джем верес з малиною. Оця баночка 180 гривень. Малина 550 грамів там. Абрикосовий 134, конфітюр 200. Ось верес традиційно, да? Їх продукція якісна і смачна. Друзі, а тут консервація, да? Абрикос 124. Оливки. Ну, оливок тут дуже багато. Дивіться, які ціни на оливки. І в баночках. Подивіться, що робиться з оливками, які хочете. І ціни теж, які хочете. Ось вони. А я дивувалася, що в Єгипті дуже багато банок скляних з оливками. Подивіться, що робиться у нас. Просто нескінчаємий поток цих оливок. Горох до олів'є, да? Наприклад, скільки верес? 50 баночка. Є якась невідома фірма 44 баночка. Іберіка оливки 100 гривень. Далі продовжуємо. Кукурузка польська 45 гривень. Чумак 50 гривень. Далі йде консервація. Бачите, які стенди величезні. А що тут? А тут гірчиця, приправи, соуси, майонез. Наприклад, чумак пісний 40, чумак справжній 50, провансаль майонез, знижка 22% зараз, 74 гривні, яйця 88, 87, 91, 88. Яйця розгрібають. Постійно ясен світ 70, ясен світ 83 і далі 85. Риба величезна, форель. Знижка 27%, 69,90, 70 гривень. Що, така величенька? Ага. Далі форель патрана охолоджена. Агромезна, друзі. Вона просто величезна. Дивимось на неї. Ось ціна. Так. Ще є кальмар, щупальці. Розморожені, креветочка, дорадо патраний, ось ціна. А на креветку не бачу ціну, до речі.
Форель стейк 80, сьомга філе 100 грамів. Ось ціна. Ось ціна. Дивимось. Кефаль. Кефаль ось така ціна. Короб патроний. Сібас. Ось ціна. Да, рибка. Хороша рибка. Ну, це ж сільпо, друзі, це сільпо. Так, а тут різноманіття таке, що зупиняйте, ставите на паузу і дивитеся ціни. А ось форель, філе слабосолене, ось уже засолене, 169. Так, тут теж ставимо на паузу, дивимось ціни, кальмар, коктейль морський, ось ціна, і мідії гарячого копчення, он вони. Креветка 60, вон там вона. Подивіться, ставите на стоп, тому що кожну позицію, друзі, я не можу вам озвучувати. Тунець. Подивіться, тунець. Салака, лосось, шматочки, ось ціни. Горбуша. Оселедці різноманітні і ціни теж. Подивіться, будь ласка. Зупиняємо, дивимось. І капуста морська. Мар'яна в мене любить, постійно купуємо. Це рибний відділ. Ікра форелі розморожена 400. Зараз підійдемо в баночках, подивимось. Так, іду дивитися ікру. Друзі, куди не піду, скрізь прибирання. Зараз вам відзніму. Дивіться, я не буду озвучувати, просто дивіться, тут черга за ікрою, до речі. Люди стоять біля мене, мені незручно коментувати це все. Дивимось. Просто вже запитували, який канал у мене. Дивіться, друзі, хто запитував, дивіться мій канал. 349, не знаю, що це таке. Це, мабуть, не справжнє. Ось так. Це холодильник з шматочками. Горбуші, форелі. Ось така ціна. Так що вибору повно. Були б гроші, да? Як то кажуть, вибору повно, просто повно. Крабові палички, різні ціни. Ось ціни внизу я показую, дивіться. Так. Лососєва ікра. Ось така намазочка. Форшмак. 84. Кока-кола. Оригінальна, естественно. У нас в Україні все оригінальне. Так. Кока-коли повно. Напої з газом. Живчик. 53-55. Лимонад
40 літр. Пепсі. Друзі, я думаю, вас це все уже спонукає до покупок. До Нового року залишилось 20 днів. Так що робимо висновки і біжимо, що кому потрібно, купуємо. Я вам показала основні позиції в сільпо. Тут є все, продукти, хімія, побутова хімія я маю на увазі. Ось зараз я повернуся, так, подивіться, ось вони, ці стелажі нескінчаємі просто. От кожен вибере в цьому супермаркеті все, що потрібно вам. Я так думаю. Просто очі розбігаються. Друзі, алкоголь. Тут можна просто загубитися. Просто загубитися, друзі. Його стільки. Так, подивіться. Ого, яка знижка. Величенька бутилка. 1,5 літри. Нічого собі. Ось такі знижечки. Апероль. Дивіться, мабуть, це на ресторани. Тут 5 літрів, мабуть. 2900 коштує 5 літрів. Це, мабуть, ресторани, кафешки беруть. 7000. Джемісон. Там скільки? 4,5 літри. Нічого собі, друзі. Елітний алкоголь показую вам. І ціни. Так. Просто показую вам ціни. Що ставите собі на паузу і дивитесь. Ми зараз еліточку вам показуємо, щоб ви трішки розбиралися перед Новим роком в цих цінах, тому що кожен буде собі шукати якісний алкоголь. Підкреслюю, друзі, якісний. Тому ось так. Дуже багато всього, ціни різні. Вибираєте собі ціни. Ну, ви бачите, да? Ось так. Не вживаєте алкоголь. Я не рекламую стати алкоголіками, але трішки кожен собі в келих налє. Мартіні 369 і 399. Це шампанське мартіні, а це мартіні Біанко 389. Ось такі ціни. Угу. Так. І тут показую вам алкоголь. Дуже великий вибір. Дуже великий вибір. Я загубилася, друзі. Друзі, я вам показала тільки 3 стенди, а он далі, далі і далі я вже туди не піду, друзі. Тому що алкоголю дуже багато, і це треба, знаєте, ходити вибирати. Ще є час, 20 днів, і кожен собі вибере. От, друзі, вас, я так думаю, мій огляд уже спонукає до покупочок в сільпо. Я сама вже надихнулася. Єдине, що я зараз шукаю, це я шукаю оливкову олію. Величезний стенд.
Якісь позиції зараз вам покажу. Не все можливо, тому що тут загубитися можна. Щось покажу. Так, почнемо з еліточки. І ціни такі ж, да? Елітні. А внизу уже дешевше. Так, внизу уже дешевше. 800 гривень. Це літр екстра вірджин. Нас цікавить тільки така, да, дівчатка і хлопчики. Дивимось сегмент з нормальними цінами. Ось вони. 500-400. Ну і далі йде що? Соняшникова олія, на неї огляд я не роблю. Ви знаєте, що найкорисніша олія, звичайно, це оливкова. Я навіть смажу інколи на оливковій. Чому кажу інколи? Тому що готую в грилі, в аерогрилі. От, і олією вже не так часто користуюсь. Але коли користуюся, то це безперечно оливкова олія. Корейська пішла їжа. Кореєчка я її називаю. Ось, будь ласка, імбір, васабі. Ось вам. Ось така штука 119. Люди люблять, люди готують. Ми якось ще не присіли на корейську їжу, соуси. Все, що хочете. Он, 149. Візьму в руку, покажу вам. О, ось така штука. Бачите? Отак, 150 гривень. І тут вона в асортименті. Ось ціни. Дивіться. Соба локшина. І темна, і світла. Ось ціни. Соус теріякі. І далі пішло. І це стенд з приправами. Да. Бачите, як багато всього. А тут соуси. А чоловік купив у сільпо, нещодавно була знижка на цей кетчуп. Бачите, реальна ціна 249, Коля купував за 150 нещодавно. 2 банки купив, отакі великі. У сільпо була знижка, зараз її поки що нема. Може перед Різдвом, перед Новим роком вони зроблять знижку. Зараз багато людей. Молочку показати вам, пішли. Покажу молочку зараз вам. Так, буренка, еліточка, вершки. Вершки тут. Молокія 78. Це йогурти. Солодкі і без підсолоджувачів. Це солоденьке все тут. Ну, ми якось ці всі солодкі не вживаємо. У нас якось це не прижилося. Ми любимо грецький йогурт. 99 гривень. Йогурт білий натуральний по-грецьки. По-грецьки такий. Воно ціни. Йогурти завжди були дорогі. Я люблю ще Галичину. Карпатський йогурт, оцей банку завжди купую. Ось ціни, дивіться. Йогурти класна штука. Так, це, до речі, це тільки йогурти. А ще ж молоко хочу вам показати. А молоко он на тій стороні і цілий величезний стенд. Тут морозиво, його теж багато. Ціни різні на морозиво. Ось молочне, подивіться, скільки його. Яготинський сир.
Так, і сир ферма, і президент. Сири різні, ціни теж різні, друзі. Тут таке освітлення, так що якщо тіні десь на цінах, це, вибачайте, це не я, це освітлення. Я ж кажу, на районі немає світла, а тут є. Вон, бачите, скільки молока? Яке хочете. Яготинське для дітей навіть. 73 гривні. Бурьонка. Я часто беру для кави бурьонку цю. Так, селянське 39,44. Молоко просто наше 54. Галичина 57,48. Так, і в каністрах молоко, будь ласка. Так, молока дуже багато. Різноманіття. Так, друзі, провела вам такий огляд основних продуктів в сільпо. Якщо вам сподобався мій огляд, ставимо всі лайки, пальчики доверху, підписочка на канал, залиште також коментар. Ну що, будемо потихеньку скупатися на Різдво і на Новий рік, друзі. Подивилися, прицінимося, подивимося, які позиції будемо купувати на базарах, а які в сільпо. І щасливих вам покупок!